Торік у жовтні Дмитро був звільнений з російського полону. Сьогодні він гравець баскетбольної команди. Для нього спорт – це частина реабілітації після фронтових травм. Якщо ти візочник, так як я, наприклад, то для мене це не складно, бо в мене вже є досвід володіння крісло-колісним. Єдине, що це тільки працювати з м'ячом, потрібно це напрацьовувати. Є ще над чим працювати і куди рости. Капітан збірної Олександр Маковей – професіонал своєї справи і на полі бою, і на баскетбольному майданчику. Втім, бути капітаном команди для нього – відповідальна місія. Я з «Інвіктусі» з 2017 року, займаюся спортом, спортивною реабілітацією. Хлопці вибрали мене, було відкрите голосування, хлопці цю почесну місію доручили мені. Лікарі не дають жодних прогнозів, каже Олександр, але він, як справжній воїн, вірить, що знову твердо стоятиме на ногах і повернеться на фронт захищати Україну. Та поки на передову не можна, разом із побратимами виборюватиме перемогу на іграх нескорених, до яких залишилося вже менше, ніж 2 місяці. І то важко, тому що представляти Україну, здавалося б, що там спорт та й спорт. Але це велика відповідальність, це також честь країни в такому політичній площині, скажімо так. І це теж важко. Там важко по-своєму зі зброєю, тут також це важко, але хлопці справляються. Тут багато людей, які взагалі перший раз долучилися у Львові на відбори, і вони вже грають в команді. Тобто це пройшов майже місяць. Я до них підходила, кажу: хлопці, познайомтеся з нашими вже наявними спортивними амбасадорами. І повірте в себе, долучайтеся. Ми, коли були відбіркові змагання, я просто навіть і не знала, звідки. От я дивилася на них і не знала, звідки у них такі сили беруться. Посадовці наголошують, ігри нескорених для військовослужбовців – це у першу чергу частина реабілітації. Можливість відволіктися від спогадів про війну та полон. Довести самому собі, що ти і зараз на передовій, але тепер уже спортивного фронту. Хочу подякувати всім захисникам, хто сьогодні захищає, хто захищав і буде захищати нашу Україну. Тому що під час цієї війни ви даєте нам змогу всім спортсменам і нашим спортсменам, які тут знаходяться, тому що ви реальні спортсмени, виступати на змаганнях на міжнародних, піднімати наш прапор і показувати, що ми, Україна, не спорить. Вже у вересні всі ці хлопці вирушать до Німеччини, де відстоюватимуть честь України у дисципліні «Баскетбол на візках». Вони надзвичайно вмотивовані і вірять у свої сили, адже вже довели всьому світу, що воля до перемоги вшита в наші ДНК. Євген Онопрієнко, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».